Тилинка і Литаври. У Чернівцях презентували книгу Мирослава Лазарука, яка стала результатом дворічної поетичної творчості письменника. Створена у складний карантинний період, збірка поезій, циклів та поем стала уособленням життя крізь призму сучасних реалій. Тут є кілька поем, зокрема, дуже тішуся, що тут є поема, цикл присвячений Миколі Вінграновському, якому торік виповнилося 85 років, з ким я дуже дружив. Ось, і таке можна сказати. Тут є поема, яка присвячена пам'яті Тараса Мельничука, великого поета, який пов'язаний був з Чернівцями. Є поема мого великого друга Ігоря Римарука, ось, який, до речі, вийшов в цій серії. Книжка, коли його вже не стало, багато чого людина робила. Потрясаючий, великий поет український. Книга складається з трьох розділів: народжена з життєвих історій, збірка поезії відкриває внутрішній світ письменника у різних емоційних станах. Там все переплутане. Чому? Бо якщо я хочу, щоб людина мене зрозуміла, то мені треба закладати такий образний смисл, щоб людина сказала: а ось що він має на увазі. Я хотів викликати у читача один єдиний настрій. Бути небайдужим, думати про те, що відбувається довкола тебе, в світі, чому така наша мова, чому воно так сидить у горлянці декому. Я хотів, щоб люди перестали бути байдужими. Оце основне моє кредо.